Ласкаво просимо до Primrose Hill, одного з тих типових кварталів у серці Лондона, які за своїм стилем життя радше справляють враження такого собі маленького англійського села. Утім, жити у цьому імпровізованому затишку пересічним людям зась, бо саме за це і вподобали, і повністю зайняли його багатії. Отакий будинок, наприклад, коштує близько 4 мільйонів євро. Орендна плата відповідна. Якщо ж відразу знайти квартирантів не вдається, будинки простоюють порожніми, адже їхня вартість зростає незалежно від цього. Артур Дюк віддавна спостерігає за цим явищем. Це передусім іноземні багатії, які хочуть мати нерухомість у Лондоні. Це для них як трофей. Але є одне «але». Коли твій будинок отак простоює, ти все одно у виграші, бо ціни зростають і далі. Але будинки часто грабують, якщо не найняти охорону. Або ж будинки просто займають сторонні, як, наприклад, оцю галерею, чий директор не міг сплачувати оренду. Артура Дюка це надихнуло на геніальну бізнес-ідею. Він назвав її «Living Guardians». Дюк розшукує людей, як Елісон Фікстер, які в'їжджають у порожні будинки, аби їх не зайняли інші. Це, звичайно, не розкіш, але дизайнерка насправді взагалі не може дозволити собі винаймати помешкання де-інде в Лондоні. Для Елісон це порожнє кафе у Primrose Hill, як виграш у лотерею. Навіть якщо одна з умов проживання – виїхати відразу ж, коли побажає власник. Це не кожному підійде. Часто доводиться в'їжджати у будівлі, які не в найкращому стані. Іноді треба багато прибирати та вишкрібати. Оцей будинок був чудовий, а от перед цим я жила в занепалій будівлі, яку довелося довго вичищати. То жінка намагається створити собі домашній затишок, де вийде, у кварталі, в якому вона нікого не знає і не хоче знати, бо довкола одні лише банкіри, моделі та менеджери. У принципі, це жахлива ситуація. Я не знаю, до чого це все призведе. Насправді, навіть життя в якості охоронця тут не дешеве. Елісон щомісяця сплачує фірмі Артура Дюка 500 євро. І все ж запитів від бажаючих у підприємця хоч відбавляй. 90% від англійців, які можуть собі дозволити жити у столиці, лише у такий спосіб. На даний момент у списку очікування понад 2000 осіб. Попит величезний. Між заявниками точиться неабияка конкуренція. А ми перевіряємо їх дуже ретельно. Те, чим я займаюся, абсолютно нова галузь з величезним потенціалом. Єдина альтернатива – жити за містом. 8 ранку на лондонських вокзалах. Понад мільйон пасажирів витрачають щодня до 3 годин часу, аби дістатися на роботу в Лондоні. Нерухомість у столиці Великобританії лише минулого року подорожчала на 26%. Коли зупиниться зростання цін, передбачити не береться ніхто. Проблема Лондона в тому, що тут більше ніде будувати, тому ціни невпинно зростають. Будинки, отже, стають вигідним капіталом. Вкладенням, навіть якщо простоюють порожні і не використовуються як житло. Це спіраль, яка закручується все далі. Мешканці-охоронці Living Guardians отримують шанс зайняти шпаринку у світі капіталізму. Едвард та його друзі, наприклад, вже 5 місяців живуть у колишній фітнес-студії. Місця тут молодим акторам вистачає не лише на життя, а й на репетиції та постановки. Усі ці будівлі інакше б стояли тут безлюдні, у самому центрі Лондона. Ніхто б тут не жив. Тож це чудове рішення для всіх, для фірми, яка на цьому заробляє, і для нас, які були у відчаї. Щоправда, саму проблему ця бізнес-ідея таки не вирішує. Та й долучитися до неї можуть далеко не всі, бажаючи охороняти нерухомість багатіїв, які вже давно зайняли британську столицю.